There is a train at 11:30. Слухачка курсів англійської Тамара каже, прийшла на заняття згадати мову. Так, я вивчала англійську в школі. Викладачка англійської Крістіна Тадля, яка працює в Хмельницькому університеті третього віку, розповідає про мотивацію своїх студентів вивчати іноземні мови. У дуже великій кількості моїх студентів є діти за кордоном. До прикладу, в одної моєї студентки проживають діти і в Штатах, і в Великій Британії. Вони приїжджають до них і хочуть розуміти якісь базові речі в магазині, наприклад, використовувати. Чи вдасться в віці за 60 вивчити іноземну мову, викладачка відповідає ствердно. Однозначно можуть. У мене були групки студентів, з якими ми починали якраз працювати з азів, і в них були успіхи і результати. Крім англійської, тут вивчають, як користуватися смартфоном. 67-річна Раїса Ахмедзянова розказує, що спонукало її записатися на ці курси і чого вже навчилася. Діти подарили новий телефон. От я вирішила його трошки вивчити. Чи не з Фейсбуку знімати, на Вайбер пересилати, друзів вітати. Допомагає студентам університету третього віку опановувати смартфон 65-річна викладачка Тетяна Ордак. Я користуюсь і всіма додатками з програми Chrome, Гудлай, всіма програмами. І я з любої програми беру те, що мені треба додаток. І з додатками працюю. Моїй мамі 94, я її навчила своїм телефоном користуватися. Коли ми перебували в класі, одна із студенток попрохала не заважати уроку. Працівниця центру Плоскирів Ольга Шевцова розповідає. До викладачів бачу, теж є дуже багато запитань. Вони навіть після занять залишаються, так? І там ще якусь таку додаткову інформацію вони її бажають отримати. Тобто є жага до навчання. Зі слів працівниці Хмельницького терцентру Лілії Горецької, із 21 факультету, які діють на базі університету третього віку, найпопулярніші вивчення смартфона, комп'ютера, а також іноземні мови. Відкриття гуртка для пенсіонерів у мікрорайоні, каже, пілотний проєкт терцентру. Ідея виникла нещодавно, це наш перший досвід, і була проведена презентація перша саме у мікрорайоні Гречани. Та додає, хто може стати студентом університету чи його гуртків. Особи, які досягли пенсійного віку. На сьогоднішній день це жінки від 60, чоловіки від 65 років. Ідею в центрі Плоскирів підтримали, говорить виконувач обов'язків директора Роман Гурницький. В такому віці вони навпаки відкриті до чогось нового. Це для них незвично, але це нормально. Зараз сучасний світ, зараз телефони. На перші заняття з англійською прийшло кілька жителів гречан. Ольга Шевцова розказує про рекламну кампанію щодо відкриття безкоштовних курсів. Ми розміщували оголошення, розклеювали по зупинках, так, по під'їздах. Звичайно ж, використовували соцмережі, але ми розуміємо, що в соцмережах більше все ж таки сидять діти та внуки. Коли пілотний проєкт вдасться, говорить Лілія Горецька, такі ж курси відкриють і в інших мікрорайонах міста: Ракове, Книжківці, Дубове і Ружична. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.